На годиннику 19:00, а це означає час дивитися новини на телеканалі «Віта». Вечір добрий, сьогодні про таке. Говорили, балакали, сесію прогавили. Автомайданівці звинуватили даївців у хабарництві. Вівторок в обласній раді обіцяв бути спекотним. О 10-й ранку мала розпочатися чергова сесія. На ній, окрім низки першочергових питань, мало розглянути і клопотання депутатів щодо скасування посади заступника облради. Впередень активісти анонсували аж 4 мітинги. В результаті один нетривалий пікет і сесія облради, яка так і не відбулась. Репортаж Слави Зарубінської та Оксани Святенко. Зранку під стінами обласної ради знов неспокійно. Допоки депутати збираються на чергову сесію, призначену на 10-ту, біля входу вишикувались до півсотні активістів. Частина з них – люди у камуфляжі. Це представники самооборони. В руках вони тримають плакати із закликами до влади не забувати про хлопців, які ризикують життям, захищаючи Україну в зоні АТО. Ми протестуємо проти корупції, проти чиновників при владі. В той час, коли гинуть люди за свободу України, деякі чиновники льють воду на млин Путіна. Допомагають, це як п'ята колона. Інші присутні на мітингу – прихильники люстрації. Вимагали оновлення депутатського складу. Мовляв, вже багато часу минуло, як відбулася революція гідності. А вимог, що висували майданівці, ніхто не виконує. Кажуть, регіонали у складі обласної ради так і залишились, тільки назви фракцій змінили. Це така акція нагадування, просто щоб люди, які там сидять, які мають посади, можливо, це такий заклик до їхньої совісті, можливо, вони захотять самі піти. Якщо ж ні, то майданівські методи нікуди не ділися, ми не забули. І то, що зараз велика кількість наших активістів працює в зоні АТО, вони ж вернуться. І ми знову у повному складі будемо заходити в будь-яке приміщення на Україні і будемо відстоювати те, чого вимагали на Майдані. Свої вимоги активісти виклали у зверненні до керівництва області. Зачитати його на сесії відправили ініціативну групу. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ініціативна група перед початком чергової 26-ї сесії вимагала у депутатів допомогти хлопцям, які воюють в зоні АТО. Обранці народу кажуть, готові до цього. Як один з варіантів, пропонують голові облради скоротити посаду одного зі своїх заступників – Наталі Солейко. А на зекономлені гроші, а це 250 тисяч гривень на рік, закупити бронежилети. За рахунок цієї чверті мільйону гривень, кінець кінців, ми можемо купити близько 65 бронежилетів 4-го ступеню захисту. Підвищити обороноздатність держави та водночас привести у відповідність штатний розпис за рекомендацією уряду пропонують до півсотні депутатів зі 132. Заступник голови обласної ради повинен бути один, а всього кількість має бути в апараті від 20 до 27 чоловік. У нас, наскільки я знаю, зараз 38 чоловік. Кілька днів тому депутати звернулись до голови облради провести позачергову сесію, де й розглянути це питання. Втім, відповідного розпорядження так і не дочекались, тож вимагали цього на початку чергової сесії. Натомість голова Сергій Свідко не пристав на ініціативу, запідозривши своїх колег у фальшуванні підписів. Безпідставно звинуватили велику кількість депутатів в якомусь фальшуванні. Давайте зробимо просто. Ми голосуванням зараз побачимо, проголосуємо і побачимо, чи є кількість. Ми здали 50 підписів, хай там одного налякали Боровського, бо в нього контракт закінчується. І він має вас слухати. Це раз. Друге, хай Вацак там два рази підписався, хай буде ця підпис недійсна. Але ми дали 50, а мали 44. У нас достатня кількість голосів. Не можна проводити в один день дві сесії. Позачергову, як ви хотіли, і чергову. Бо ми мали на чергове засідання винести дуже важливі питання, питання бюджету. Я розумію, що якщо один день буде дві сесії одночасно, це означає, що сесія буде зірвана. До словесних баталій активно долучались громадські діячі. Озвучуючи проблеми бійців батальйону Вінниччина, закликали депутатів не чіплятися до Солейко. Нас звинувачують в тому, що ми хочемо зробити бардак в місті. Це неправда. Ми хочемо, щоб наш батальйон був забезпечений. І ми це хочемо. Штат обласної
ради треба переглядати, наполягав і губернатор Анатолій Олійник та закликав присутніх не створювати картинки для пропагандистських ЗМІ. От оці всі сьогодні спектаклі, треба подумати, кому вони потрібні. І кожному дати собі відповідь, де сьогодні Вінницька область буде, в яких засобах масової інформації в першу чергу і в якому ракурсі висвітлено. І якщо ми сьогодні будемо один в одному шукати ворога, ми далеко з вами зайдемо. Повірте. Зрештою, чергова 26-та сесія облради 6-го скликання, якій передувала двогодинна дискусія, так і не розпочалась через відсутність кворуму. Незважаючи на те, що зала була вщент заповнена людьми, зареєструвалися лише 47 депутатів. З огляду на це голова облради Сергій Свідко розпорядився провести позачергову сесію у суботу 19 липня. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Дорожній патруль, автомайданівці та представники люстраційного комітету днями засідали в обласній ДАІ. Усім світом розбиралися по факту нібито кришування даївцями контрабанди у місті. За словами активістів, вони мало не за руку зловили інспекторів на злочині. У майже детективній історії розбиралася наша знімальна група. Автомайданівці звинувачують даївців у хабарництві. Переконують, навіть зловили двох інспекторів на гарячому, коли ті перевозили нелегальний вантаж на Вінницький консервний завод. Кажуть, підозрілу вантажівку затримали на чергуванні у ніч з 7 на 8 липня. За кермом сидів даївець. Інспектор, інспектор, що ви тут робите самі, він тікав. За словами Автомайдану, вони спрацювали оперативно і в рамках закону. Затримавши вантажівку, викликали міліцію. Міліція. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Можна визвати слідчу оперативну групу, будь ласка, на Артема, тут де консервний завод? Причину скажіть, за якою ви викликаєте слідчу оперативну групу? Ну, звичайно, що тут хабарництво, так розумію, тому що інспектора приховують якісь перевезення незаконного грузу чи вантажу там. А ви бачили факт передачі коштів? Ми не бачили, але тут потрібно розібратися. Розбиратися в ситуації вирішили гуртом. Даївці запросили до себе автомайданівців. Інспекторів доріг – своя правда. Кажуть, тієї ночі спершочерговий патруль затримав ту вантажівку. Причина зупинки – підозріла манера керування. Ми його спиняємо, водій бачимо, що є ознаки алкогольного сп'яніння водія. Тобто ми зафіксували це, склали на нього протокол, дали йому, у нас є в автомобілі знаходився алкотестер, який сертифікований, проходить щомісячну повірку. Він продув, надув, що показало алкогольне сп'яніння, після чого йому вже запропонували поїхати в наркологічний диспансер, відмовився, каже, да, я вживав алкоголь. Тобто ми зафіксували це все, присутності двох людей, свідків. І після чого направилися на раймайданчик. Та, за словами даївців, водій КАМАЗу почав бідкатися. Мовляв, якщо він не доставить на консервний завод тару, якою був завантажений, то виробництво зупиниться. Саме тому, кажуть правоохоронці, інспектор Сергій Швець і сів за кермо автівки. Водія на підпитку посадили поруч. Справа в тому, що не було іншого водія, який би сів за кермо. Ви зараз підмінили чужу, причому комерційну структуру. З чисто людської сторони поступили для того, щоб... Хвилиночку, з чисто людської сторони ви вже прививаєте молодим співробітникам зневагу до закону. Ні, ну давайте будемо говорити, працівник ДАІ має право відсторонити водія від керування транспортним засобом, в результаті чого він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Згодом біля заводу з'явився і дорожній патруль. Побачивши за кермом вантажівки людини у формі, автомайданівці перекрили дорогу. Почали задавати питання на питання, чому я знаходився там. Я їм сказав, тут нема нічого скривати, я сказав, яка ситуація виникла. Один з тих людей почав кричати, що ми взяли грошові кошти, винагороду. Виїхали, вони стояли біля Івана. Побачили ГАІ, побачили автомобіль і одразу команда ФАС. Один інспектор був на території, а другий ховався постійно. І коли ми пішли, він тікав. Знаєте чому? Тому що інспектора вже не знають, що робити. Вони вже на холодний дмухають, коли бачать дорожній контроль. Вони вже самі не знають, чи вони щось хороше роблять, чи погане. Після майже двогодинних розборок автомайдан проти ДАІ не витримали запрошені активісти. Я вам хочу, хлопці, сказати. Ви молоді, бачу, ви такі емоційні. Думаєте, що вам все можна, так? А будучи на їхньому місці, я не знаю, що ви хотіли зі мною робити. При нинішній ситуації в країні я би взяв їхні АКСУ коротенькі і трошки вас полякав, ви розумієте? І другий раз ви це не робили. В
Автомайданівцям запропонували вибачитися перед даївцями. Ці пропозицію проігнорували. Олена Гук, Олег Літвінцев, Віталій Білоконь, телеканал «Віта». Ми говоримо про те. Ставимо кому і рухаємось далі. Далі про таке. Цукровари обіцяють українцям солодке життя. Гарбуз підсунули шпиталю для інвалідів. Хочеш бути модником? Гайда за віночком. Підсолодити життя українцям обіцяють цукровики. Прогнозують, в серпні-вересні виробити солодкого піску в 1,5 рази більше, ніж минулого сезону. Нині очікують гарний врожай буряка, який дасть можливість задовольнити потребу українців в цукрі. Щоправда, вартість продукту в щедрість української землі не знизить. Навпаки, цукор має подорожчати на 10-15%. Виробники пояснюють це зростанням цін на газ та основні матеріальні ресурси. Чарівний гарбуз днями з'явився на казковій галявині біля Вінницького обласного госпіталю інвалідів Великої Вітчизняної війни. Господар городів немаленький за розмірами, у ньому одночасно може поміститися декілька малюків. Особливу цікавість гарбуз викликає у дівчаток. Кожна у ньому має можливість відчути себе попелюшкою. А от хлопчикам до вподоби човен діда Мазая, що також знаходиться на галявині. А що зацікавило Марину Микитенко, розкаже вона сама. Казкова галявина на території госпіталю інвалідів з'явилася 3 роки тому. Зібрати на ній кумедних персонажів вирішив його начальник Валерій Бабійчук. Хотілося таки, щоб на нашій території було красиво, щоб наші пацієнти, які лежать, щоб вони теж радувалися. І не тільки, кажеться, душа, і не тільки тіло, і душа. От, тому пішли спочатку фігури. От, перше це було Пегас, потім вже Лебідь, і отак у нас 6 фігур. Сьогодні на галявині вже більше 20 скульптур. Переважно вони виготовлені з бетону. Але є дерев'яні та ковані з металу. Їх власноруч створюють працівники госпіталю. Тепер галявину називають місцем релаксації пацієнтів. Ми побачили, що нашим ветеранам війни от недостатньо уваги дітей, внуків. І от коли, значить, вийшло, от зробили ми дуже багато дітей. От тут субота, воскресенье, да, в принципі, кожен день, да і сьогодні, посмотрите, скільки дітей. Це приносить якусь радість. А днями на дитячому майданчику з'явився велетенський гарбуз. Його з дерева вирізали тесі шпиталю і висадили на віз, що подарували меценати. Щоправда, дітворі композиція нагадує карету попелюшки. Одночасно посидіти у ній може до 5 дітлахів. Та чи не найбільше охочих відпочити збирається перед шпитальним фонтаном. Ми тут вперше, хоча живемо недалеко, але мені дуже тут подобається, дуже уютно, красиво. І взагалі дуже красиво зроблено для людей, для дітей. Ми приїхали до тьоті в гості, і нам приємно погуляти тут, і їй вона розслабиться трошки зразу з нами. Дуже хорошо. Такого раніше не було, а зараз прям красиво. Є тут і крісло бажань. Каже, що якщо на нього присісти, ваше бажання обов'язково здійсниться. Хочу усім нам і нашій Україні миру. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Вінковий бум 2014. Усе, що в українському народному стилі, тепер модне. Серед аксесуарів найпопулярніший старий, добрий квітчастий віночок. Але одягаючи його, сучасні дівчата забувають про історію та традиції носіння такого оберегу. Із питаннями до модників та народознавців пішла наша Ольга Сольвар. Вінничанка Вікторія Козак завжди у тренді. У цьому сезоні мода на українські віночки, тож дівчина та ще й з таким прізвищем не змогла встояти. Придбала уже 2-й. Якщо мені потрібно зробити образ якимось незвичайним, да, оригінальним, я його одягаю на свята, але також можна і ввечері на звичайну прогулянку. Бум на віночки таки має місце, засвідчує майстриня Олена Білик. Нині має стільки замовлень на хендмейд вироби, що навіть основну роботу в банку полишила. Каже, останнім часом здебільшого робити доводиться саме віночки з квітів. Є попит. Виконує їх у техніці опалювання. На один витрачає до 3 днів та крихітку власної душі. Радіє, що національний дух українців нині на такому піднесенні. Свідомість українок і українців піднялася на щебель вище. Зараз модно, мабуть, вінки в національному стилі. Зараз модно носити маки, зараз модно носити троянди червоні, зараз модно носити волошки, ромашки. Ну, все, що стосується польової звичайної квіточки.
Усі ці квіти були модними і за часів наших бабусь-прабабусь, розповідає подільський етнолог Тетяна Пірус. Та є одне але. Усі вінки плелися виключно із живих квітів. Обов'язковою квіткою віночку був барвінок – символ вічного кохання. Купальський не плели без часнику, бо то був в першу чергу оберег. Ну а те, що дівчата носять сьогодні, каже пані Тетяна, правильніше назвати аксесуаром. Справжній вінок – то плетений у вигляді неперервного кола. І дозволялось носити його лише незайманим дівчатам. Сьогодні багато ходять у віночку, але за традицією, хто колись ходив? Дівчинка маленька, дівчина на порі, і віночок, який вдягала наречена, це був її останній той віночок. Коли вже молоду покривали, то цей віночок зазвичай ховали в образ. Я думаю, що є порушення традиції, і воно не тільки не пасує, а воно дуже часто може виглядати вульгарно. І тому, коли накупало дівчата в живих квітах, у віночках живих квітів, це одна справа. Але коли накупали літні жінки, і вони вдягають ці віночки, ну, знаєте, народ як каже, згадала баба, як дівкою була. Із такими канонами українських традицій наша уже заміжня героїня Вікторія знайома. Але віночка знімати не поспішає. Я знаю всі традиції, я знаю ці всі повір'я, але якби от ми зараз в нашому світі жили по повір'ях і дійсно по тому, як потрібно жити, то багато людей не робили б те, що вони зараз роблять. Тобто мені подобається вінок, я хочу його носити, я його ношу, я собі в ньому подобаюся, якби це головне. Ольга Сольвар, Віталій Білокінь, новини, телеканал «Віта». У мене все. Наші новини доступні в інтернеті, адреса на екрані. Свіжа порція новин вже завтра, як завжди, о 19:00. Я дякую, що довіряєте. Миру нам усім та світлого неба над головою. До побачення. 16 липня у Вінниці вночі та вдень без опадів. Погода очікується мінливо-хмарна. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 15-17 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра показуватиме 26-28 градусів з позначкою плюс.